Одеський «Чорноморець» усе ще лідер першої ліги. Хоча в потилиці йому дихають гірник «Спорт» із горішних плавнів і рівненський «Верес». Команда Сергія Ковальця зазнала другої домашньої поразки в турнірі. Причому поступилася вдруге в трьох останніх матчах. Цього разу моряків засмутив клуб «Агробізнес» із Хмельницької області. У сезоні 19-20 команда з Волочиська претендувала на вихід до прем'єр-ліги і навіть виграла в Одесі. Було це, до слова, в передостанньому турі. Зараз в «Агробізнесу» все не так добре. Команда відставала від «Чорноморця» на 8 очок напередодні зустрічі. Тепер вже відрив скоротився. Протягом усього матчу гості були не гірше номінального лідера, але все ж більш закономірним результатом зустрічі була б нічия. Гра так би і завершилась, якби не нещасний випадок, що стався з господарями поля. На 95-й хвилині «Агробізнес» відбився після чергового штрафного у виконанні моряків. М'яч відскочив до гравця господарів Василя Прийми, але той не зумів його обробити. Гості перехопили м'яч і організували контратаку 3-1. Голкіпер «Чорноморця» Роман Підківка прийняв, як здалося, необачне рішення фолити в штрафному на Віталії Груші. Арбітр показав на 11-метрову позначку і пенальті реалізував кращий бомбардир «Агробізнеса» Руслан Черненко. Тут же пролунав фінальний свисток 0-1, прикра поразка одеського клубу. Кожен забитий м'яч – це майстерність для гравця і, звичайно, команди. Ми розуміємо, що проти «Чорноморця» всі максимум того, щоб зіграти добре. Ну, але знову ж, гравці хотіли виграти, да. Ну, треба дивитися моменти, які були в першому таймі, в другому таймі. Тому дивимося, готуємося до слідуючого матчу.